Туристична галузь в місті єдина, напевно, яка, на мою думку, розвивається ефективно і на сьогодні. Її розвиток пов'язаний із втіленням нових ідей та бізнес-проєктів. І в цьому відношенні найбільше відчувається недостатня кількість кваліфікованих кадрів у туристичній галузі. Туристична галузь має істотний дефіцит кваліфікованого персоналу. І ми завжди шукаємо таких людей, що хочуть і можуть працювати. Це стосується обслуговуючого персоналу і адміністраторів готельного бізнесу, ресторанів і тих, хто розуміє, що таке маркетинг послуг. Економічний факультет Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Рієнка має ліцензію на здійснення освітньої діяльності в сфері обслуговування напрямів підготовки туризму та готельно-ресторанна справа. Кадровий склад викладачів факультету дозволяє здійснювати навчальний процес на високому науково-методичному рівні. Виробнича та навчальна практика студентів проводиться на сучасних підприємствах туристичного бізнесу України та за кордоном в таких країнах, як Болгарія, Польща, Німеччина та Туреччина. Запрошуємо усіх абітурієнтів, які бажають вивчати основи туристичного та готельного ресторанного бізнесу, до нас на факультет. Завжди будемо раді вам!